У Сумах попрощалися з водієм штурмової роти штурмового батальйону Олегом Сахненком, що загинув в Донецькій області. Після відспівування в сумському храмі архістратига Божого Михаїла з воїном прощалися на Алеї Слави Баранівського кладовища. Чоловік жив у Черкаській області. Провести його в останній путь прийшли матір, брат і найближчі родичі, що живуть у Сумах. Он мой двоюродного брата син. Я его знала маленьким только. В детстве видела мальчика. А когда сказали, что он погиб, я не могла ни прийти, ни провести. Дуже був гарний чоловік. Брат завжди приходив до мене на роботу, общалися. Він же жив зараз, на даний момент, в другому місці, не в Сумах. Дуже, це ще я його знаю, як по молодості. Я би хотіла сказати слова подяки нашому герою, моєму братові Сахненка Олегу Вікторовичу. Він дійсно герой. Він в нашій пам'яті залишиться героєм на все наше життя. Як повідомили в Сумській міській раді, військовослужбовець загинув 12 лютого внаслідок обстрілу російською армією лікарні в Дружківці Донецької області, не доживши 12 днів до свого 45-річчя. Щодня наші мужні воїни віддають своє життя за батьківщину, виборюючи кожен клаптик української землі, віддаючи своє найцінніше – це життя та своє здоров'я. Одним із таких був Сахненко Олег Вікторович. Він віддав своє життя за батьківщину, за Україну. Захисника України поховали на Баранівському кладовищі. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.